Корупція та зловживання владою є проблемою і для української міліції. Правозахисники з року в рік вказують нам численні порушення прав людини, застосування тортур та неналежні умови утримання громадян у місцях попереднього затримання в Україні. Одним з останніх кричущих випадків використання сили до затриманих працівниками підрозділу внутрішніх справ стала смерть у Шевченківському районі міліції міста Києва студента Ігоря Індила. Намагаючись виправити ситуацію, у 2008 році Міністерство внутрішніх справ України створило управління моніторингу дотримання прав людини. З приходом нової влади цей підрозділ розформували. Детальніше про цю тему ми поговоримо сьогодні з гостем студії, екс-помічником міністра внутрішніх справ, справ людини В'ячеславом Свірцем. Дякую, В'ячеславе, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, я б хотіла розпочати з цієї гарячої теми, останнього жахливого випадку, цієї таємничої смерті студента у Шевченківському райвідділі міліції. Чи вважаєте ви, що працівники міліції, причетні до цього випадку, повинні на час слідства бути відсторонені від виконання обов'язків? Ви знаєте, на жаль чи на щастя, але я не володію детальною інформацією щодо цього випадку. От, фактично про цей випадок я дізнався від телебачення. Так. Тому детальну інформацію надати не можу. От, але сказати можна, що система розслідування зловживань з боку міліції є в нас в Україні досить неефективною. От, тому що на час службового розслідування працівники, які підозрюються у вчиненні неправомірних дій, вони не відсторонюються від виконання своїх обов'язків. Але головне питання навіть не в тому. Головне питання в тому, що фактично покарання несе не тільки та людина, яка вчинила злочин чи протиправні дії. Настає принцип піраміди, коли покарання несуть всі вищестоячі начальники цієї службової чи посадової особи, яка вчинила злочин, якщо це постфактум буде доведено. От, тому не дивно, що існує така практика, якщо порушення якесь або малозначне, або його вдається ну, якось замаскувати, приховати, от, робиться все для того, от, щоб не настав цей ефект доміно, щоб якомога менше людей понесли покарання. Звичайно, в таких кричущих випадках я вважаю, що винні будуть покарані і як міліція, так і суд до цієї справи віднесуться з повною об'єктивністю. З свого боку, я можу тільки щиро висловити співчуття всім родичам і знайомим загиблим. Я так розумію, що ваш підрозділ якимось чином якраз стежив за такими випадками, чи це було завдання вашого підрозділу? Чи так, чи ні? Так, фактично наш підрозділ створювався, пройшов тривалий шлях його встановлення. От, фактично ця робота тривала з 2004 року. Почалось з того, що було введено посаду радника міністра з питань дотримання прав людини. Потім були створені мобільні групи, громадська рада при МВС. От, і завершенням формуванням системи моніторингу стало створення в системі МВС управління моніторингу прав людини. От, в кожному регіоні була одна людина, яка займалася організацією роботи мобільних груп громадської ради, завданням яких було вести прийом громадян, ініціювати службові перевірки, от, приймати в них участь за необхідністю, от, і висвітлювати, подавати об'єктивну інформацію про стан дотримання прав людини в діяльності МВС. Чому тоді зараз цей орган розформували? Ну, на жаль, мені важко пояснити логіку дій нинішнього керівництва МВС. От, можливо, можу сказати те, що таке рішення було прийнято, це було одне з перших рішень нового керівництва МВС. От, на підтримку нашого управління було підписано лист підтримки, під яким підписалось понад 250 правозахисних організацій. От, ну, як бачите, рішення залишилось незмінним. Все-таки управління було розформовано. Тобто можна, в принципі, зробити висновок, що теперішнє керівництво внутрішніх справ не дбає про дотримання прав людини в органах працівниками органів внутрішніх справ. Можна робити такий висновок чи ні? Ну, висновки, мабуть, робити зарано, тому що все-таки пройшло мало часу. От, але з свого боку, ми, як колишні працівники системи, за той час, коли ми фактично були відсторонені від виконання своїх обов'язків, ми провели
так зване дослідження «100 днів діяльності нової влади в системі МВД». От завтра в Києві даний звіт буде оприлюднено, він буде розміщений на нашому сайті в електронному варіанті, тому всі можуть з ним ознайомитись. Ну, для справедливості варто сказати, що дізнавшись, такі листи підтримки були направлені і на пані Карпачову, на президента Віктора Януковича. І в одному з своїх виступів президент публічно заявив, що не радить міністру внутрішніх справ економити на правах людини. І таке рішення є передчасним. Ну, але, як ми маємо змогу бачити, нічого не змінилося. Так. У нас 30 секунд, буквально. Ви зараз у США вивчаєте, як дотримуються, як ведеться ця робота в Сполучених Штатах. Чи вдасться вам застосувати ці знання на практиці? Ну, планувалось цей досвід, поїздка планувалася як обмінний візит державних службовців, які опікуються правами людини. От, тому, я думаю, цей досвід, ці надбання не пропадуть. Ми їх будемо втілювати, не будучи працівниками системи, а працюючи на громадських засадах, створивши незалежну асоціацію моніторингу дотримання прав людини в Україні в закритих установах. Дуже дякую вам. І нагадаю, ми розмовляли з екс-помічником міністра внутрішніх справ України з питань прав людини В'ячеславом Свірцем.